У Шчучині після капітального ремонту відкрилася городська середня школа номер 2. Адремонтована по сучасних потребуваннях і стандартах установа стала подарунком до 80-годового юбілею району. З нагоди події батьки, учні, педагоги і представники громадськості зібралися на урочистій лінійці. Модернізація об'єкта велася з мая минулого года. На проведення комплексу будовничих робіт було використано каля 4 мільйонів рублів сродків Міжнародного банку реконструкції і розвиття. Тут замінені дах, вікна, двері, системи отеплення, електро- і водозабезпечення, адремонтований фасад. У обновленій установі едукації 680 школьників чекають просторні класи, харчблок з сучасним обсталюванням, спортивні і актові зали, новий інформаційно-бібліотечний центр. На церемонії відкриття колективу школи гонорові гості вручили сертифікат на набуття спортивного інвентару, учнівської меблі і комп'ютерного класу.